Мене звати Вікторія, я майор поліції, я працюю в відділі ювенальної превенції. У неділю я виклала інформацію, зробила пост на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що мені довелось зробити найскладніший вибір в моєму житті, вибір між моїми дітьми, моєю сім'єю та громадянським обов'язком. Тоді я навіть не могла уявити, скільки гарних слів, скільки перепостів мій пост отримає за 2 доби. Коментарі, які написали мені люди, це зі словами підтримки, зі словами любові, з переживанням за мою сім'ю і за моїх дітей і за мене. Коментарі мені писали люди з усього світу. Люди, ви неймовірні. Це настільки важливо для таких простих людей, як я. Ви писали, що я героїня. Я зовсім не героїня. Я простий поліцейський, який зараз несе свою службу і патрулює. Моя родина в безпеці. І я гадаю, що моя роль як мами, да, забезпечити безпеку моїх дітей. І це головне. І якщо нам треба ненадовго, я підкреслюю, ненадовго з ними розстатися для цього, я готова. Дякую вам всім за неймовірну підтримку, яку від українців. Ви просто неймовірні. Слава Україні!